Папа Франциск проголосив 26 січня днем молитви за мир, щоб зупинити ескалацію на кордоні України. 23 січня після молитви «Ангел Господній» і апостольського благословення Святіший Отець згадав про тривожну напругу на українсько-російському кордоні та запропонував людям доброї волі помолитися за мир наступної середи, 26 січня. Нагадуємо, молитовний щит закликає молитися і постити за усунення загрози збройної агресії щодо України з боку Російської Федерації в час великої загрози можливого нападу на Україну. Розарійний Єрихон про захист України триватиме з 24 по 30 січня. Також щодня о 21 годині в прямому ефірі «Кредо» триває молитва за мир. Єпископ-ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський закликає долучатися до посильної молитви за мир. Загроза європейському континенту. Католицькі єпископи України та Польщі закликають утриматися від бойових дій. Католицькі єпископи Польщі та України виявили своє занепокоєння інформацією про те, що нещодавня серія переговорів між Росією та Заходом не привела до порозуміння. Окупація Донбасу і Криму довели, що Російська Федерація, порушуючи державний суверенітет і територіальну цілісність України, зневажливо ставиться до обов'язкових норм міжнародного права. Ця ситуація становить велику загрозу не тільки для країн Центральної та Східної Європи, а й для всього європейського континенту і може зруйнувати досягнення багатьох поколінь, які будували мирний порядок і єдність у Європі, зазначили ієрархи. Українські католицькі єпископи Сполучених Штатів Америки звернулися щодо загрози ще більшої війни в Україні. Вони закликають молитися за мир та справедливість в Україні. Сьогодні весь світ спостерігає і запитує, як можна карати війною незалежну державу за її бажання свободи слова, совісті, розвитку, громадянського суспільства, відповідального урядування та інших свобод. Невже той факт, що український народ прагне жити згідно зі своєю Богом даною гідністю, може бути загрозою для сучасних іродів, що жадають влади і панування? Це питання життя і смерті, адже ностальгія за втраченою імперією призводить до масових вбивств і безмірних страждань в Україні. У Польщі буде День молитов за Україну. Голова конференції єпископату Польщі архієпископ Станіслав Гондецький закликав, щоб найближча середа, 26 січня, в церкві Польщі була днем молитви і посту в намірі миру в Україні. Заклик голови польського єпископату скерований до всіх вірних Римо-католицької церкви у Польщі, як відповідь на заклик папи Франциска, висловлений за нагоди зустрічі з вірними на молитві «Ангел Господній» у неділю 23 січня цього року. У неділю 23 січня у храмі Святого Василія Великого в Києві відбувся екуменічний молебень з нагоди тижня молитов за єдність християн. Екуменічний молебень організований Українською греко-католицькою церквою. В молитві взяли участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдес Кульбокас, єпископ-помічник Київської архієпархії владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київсько-Житомирської дієцезії владика Олександр Язловецький, духовенство католицьких, православних і протестантських церков. У Львові висвячено двох священиків. 22 січня цього року Львівська архідієцезія та Вселенська церква отримали двох нових священиків. У митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, уділив свячення пресвітерату двом деяконам – Казимиру Вавричу з Нижніх Петрівців та Віктору Циганюку з Чернівців. В урочистості взяли участь численні священики Львівської архідієцезії, богопосвячені особи, родичі та гості нововисвячених отців. Папа Франциск прийняв керівництво членів та радників конгрегації віровчення з нагоди їхньої пленарної зустрічі, поділившись думками про гідність, розпізнавання та віру.
Приймаючи їх на аудієнції 21 січня, він подякував за цінне служіння Вселенській Церкві, що полягає в підтримці та захисті цілості католицької доктрини щодо віри та моралі. Папа підкреслив, що завдання конгрегації – це не тільки захист віри, а й сприяння її розвиткові. Час пандемії відкрив можливості для євангелізації. Шведський кардинал Андерс Арбореліус зазначив, що пандемія відкрила нове поле для євангелізації. Навіть у такій секуляризованій країні, як Швеція, люди почали відкриватися на Євангеліє та шукати відповіді на такі фундаментальні запитання, як сенс життя, страждання та смерть. Він зауважив, що пандемія – це час глибоких роздумів для всіх церков у Швеції. Провідники церков замислюються над тим, як допомогти християнам поглибити їхню віру, а також як надати поміч тим, хто не ходить до храму, зазначив кардинал Арбореліус. Папа постраждалим від виверження вулкану. Я поруч із вами і молюся за вас. У відеопосланні до мешканців острова Ла-Пальма, що постраждали внаслідок виверження вулкану, папа Франциск закликає їх не впадати у відчай і не припиняти дивитися на обрій. У відеопосланні, записаному 21 січня цього року, єпископ Рима підбадьорює мешканців острова, перед якими постає непевне майбутнє. Внаслідок стихійного лиха тисячі людей були евакуйовані, втратили свої домівки і роботу. Кардинал Ратцінгер не був причетний до справ про сексуальні зловживання. Архієпископ Георг Генсвайн, особистий секретар Бенедикта XVI, заявив, що вислужений папа молиться за жертв насильства після оприлюднення звіту про сексуальні зловживання в архідіоцезії Мюнхена. Як повідомляється, у четвер 20 січня відбулася прес-конференція, на якій оприлюднили звіт, підготовлений юридичною компанією. Прес-конференція відбулася в присутності представників дієцезії, але кардинал Рейнгард Маркс, архієпископ Мюнхена і Фразінга був на ній відсутній. У Хмельницькому в парафії Христа Царя Всесвіту відбувся концерт колядок дієцезіального музичного душпастерства молоді Кам'янець-Подільської дієцезії Римо-католицької церкви під керівництвом отця Миколи Бестрицького. Відео можете переглянути на сайті Кредо. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.